обставин. День сприятливий для початку будь-якої важливої справи – використання та переробки інформації. Раціонально застосовуючи свою силу і енергію, ви зможете змінити на краще свій авторитет або поліпшити фінансове становище. Телець. Прекрасний день для спілкування з друзями або прийому гостей. Постарайтеся провести більше часу на свіжому повітрі. Зверніть увагу на дітей. Можливо, у них з'являться проблеми, які вимагають вашої поради. Близнюки. Деяка суєта і метушня зажидають від вас великої зібраності та відповідальності. Відкиньте всі сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю оволодіти вами. Одним словом, йдіть до поставленої мети. Можливі значні події в особистому житті. Рак. Напруга сьогодні може зрости до межі, так як можлива погана звістка. Ваші переживання не будуть марними, підготуйте себе до неприємностей. Але будь-яку неприємність приймайте спокійно, не впадайте у відчай, скоро все зміниться і ваше життя знову стане безхмарним. Лев. Сьогодні по можливості утримайтеся від тривалих поїздок або прогулянок на самоті. День пов'язаний з цькуванням, неспровокованою агресією та переслідуванням. Не рекомендуються гучні застілля та суперечки з друзями. Діва. День обіцяє удачу дівам творчих професій. Добре звертатися до начальства, меценатів, урядові та громадські організації. Ваша товариськість і ділова активність створить передумови для підвищення матеріального становища. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості. Хороший день для подорожей та прогулянок. Терези. День пробудження та перетворення. Сприятливий день для втілення задумів, початку нової роботи. Сміливо йдіть до поставленої мети. У другій половині дня можливі значні події в особистому житті. Планети рекомендують приділити увагу дітям. Скорпіон. Цей день сприятливий для прояву милосердя, допомоги або зцілення. Вашу участь і співчуття потребуватимуть всі навколишні вас люди, колеги, друзі та близькі. Корисно почати комплекс оздоровчих заходів, курс інтенсивної терапії. Рекомендуються медитації або молитви. Стрілець. Сьогодні можливі значні події в особистому житті. Не виключено, що день доведеться присвятити своєму партнеру, сім'ї та домашньому затишку. День небезпечний і важкий в плані здоров'я. Велика ймовірність несприятливого збігу обставин або невезіння, що негативно позначиться на самопочутті. Козиріг. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці, однак ймовірне погіршення самопочуття або неприємна звістка. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Не слід квапити події або переривати дипломатичні відносини. Пустіть все на самоплив. Інтуїція підкаже потрібні рішення. Водолій. Сприятливий день для звернення в урядові установи або громадські організації. Життєвий потенціал поступово підвищується. Вірогідні удача, підйом сил, можливість викликати прихильність до себе оточуючих. Задоволення обіцяє улюблена справа або захоплення. Риби. Сьогодні, ймовірно, до вас звернуться з діловою пропозицією, але приймати її відразу не варто, так як вона згодом виявиться не дуже вигідною. Цей день краще провести поза домом. Вам корисні прогулянки біля водоймищ або відвідування басейну. Ви відчуєте полегшення, коли потрапите в свою стихію.